мене був власний бізнес в Бельгії, якби, і він такий досить в широкому розумінні. Ми займалися реалізацією будівельних проєктів, були бізнес-консультації. Я також, так як по освіті, економіст-бухгалтер, вів підприємців. У мене лишилися ще якісь частки в цьому бізнесі. Ну, поки що я цим не займаюся, оскільки я в лавах Збройних сил. Моя мама вже за ці роки мене трошки краще вивчила. Тобто вона з самого початку казала, що я розумію, що ти звідти не поїдеш, що ти будеш в цьому приймати участь. Але ну, навіть коли я вже був на сході, я їй не відразу сказав. Якби пройшло пару тижнів, поки я набрався духу позвонити і поговорити з мамою. Коли почалася ця війна, один з напрямків, чим ми займалися, це привозило багато допомоги з Бельгії, в тому числі ці вакуумні апарати. Один з тих апаратів мені пригодився. Мені ним насправді спасли кінцівку. Я військовослужбовець, і зараз військовослужбовець. Я розумію, що, напевно, що навіть після протезування я не зможу виконувати ті завдання, які виконував до поранення, але там не початий край роботи, і я впевнений, що можу бути корисним. Той день я був в складі групи швидкого реагування. Несучий побратима на ношах наступив на протипіхотну міну. Мене виносив побратим на плечах, і під час того, як він виносив, він приніс мене метрів 200 і також наступив на протипіхотну міну. Тобто також втратив ступу.